Я рахую, що це та нагорода, до якої ми йшли, і це для мене вже третя золота паралімпійська медаль. У нас на сьогоднішній день команда була дуже згуртована, і вона досягла того максимального результату, на який вона заслуговувала. Ну, для мене вони всі цінні. Ну, якщо перша, то вона перша, третя, друга, друга. Ну, кожна медаль, вона цінна, і відрізняти одну від другої я б ніколи не відрізняв. Вона кожна по-своєму має свою вагу і свою цінність. Ну, вже ж чоловіки не плачуть, чоловіки засмучуються. Це були сльози радості, ясно, що просто дуже багато людей до цього йшли. Хто йшов 4 роки, хто йшов 5, хто 6, хто 8 років. Це дуже тяжка праця, це дійсно дуже, це були сльози радості. Ну, футболістів одна з найгірших ситуацій, оскільки була база в Євпаторії, зараз Крим тимчасово окупована територія, і база там були дуже гарні умови, було два футбольних поля, три футбольних поля, одне штучне і два натуральних. Зараз в нас немає власної бази, і футбольна команда мусить переїжджати з місця на місце, де ми знайдемо гарні умови. Ну, але теж буває гарне поле, погані умови проживання, бувають класні умови проживання, поле не відповідає потребам. Так що зараз ситуація бажає краще. Ні, підготовка цього року у нас була на достатньому рівні. Нам цього року Інваспорт організував гарні збори. Ми, у нас був турнір в Голландії, був турнір в Іспанії і були збори в Австрії. За рахунок того, що провели збори цього року. Ну, хочеться звернутися до влади, щоб влада нас чула не після змагання, щоб влада нас чула до змагання. Ну, я теж рахую, що тренування мусить бути більше, оскільки я людина теж, як і здоровий олімпійці. Я не кажу, що ті олімпійці заслуговують на ті нагороди, може вони теж заслуговують ще на більше тренування. Але кожен паралімпієць, він їсть, вдягається і проживає в квартирі не в 3 рази менше, ніж здорова людина. Так само, я думаю, що деякі в нас спортсмени, глибокі інваліди, вони ще потребують більше уваги, більше турботи держави, ніж навіть здорові спортсмени. Я це не перший президент, якого я зустрічаю. У мене хвилювання немає, може в когось є. Майже поруч сидите. Я кажу, це не перший президент, з яким я зустрічаюся. Я думаю, що не останній.